Спекти Пасху та накрити святковий стіл і зробити це все на карантині. У таких умовах українці змушені готуватися до цьогорічного свята. Та чи можна відзначити Великдень, не виходячи за поріг будинку? І у скільки обійдеться приготувати Пасху, дізнавалась наша Ольга Михайлова. Пече паски, прикрашає яйця та навіть сама робить майонез для салатів. Пані Ольга каже, готувати обожнює. Тому Великдень – час для кулінарних шедеврів. На праздничный стол я готовлю все сама. Я начала печь хлеб, чтобы сократить походы в магазин за свежим хлебом. И это уже стало нашей традицией. Думаю, к магазинам мы уже не вернемся. Я начала делать сама домашний майонез без сырых яиц. Я уже испекла куличи в духовке, в мультиварке. Готові паски не купує, усе робить сама. Каже, так безпечніше. Ось таку чималеньку приготувала за кілька годин. Додає, на свято їх треба з десяток. Спустя час тесто хорошо подошло, і тепер я туди вимішую шоколад. Ну, це по желанню. Святкова страва спечена і прикрашена. За вартістю не дешево, каже жінка. Кілограм борошна в магазині коштує 15 гривень, яйця – близько 30, літр молока – 25-30 гривень, цукор – ще 15. Масло на полицях у середньому – 40 гривень. На дріжджі витратили до 10 гривень, на родзинки, ванілін та прикраси – ще 30-ку, загалом – 170 гривень. Інгредієнтів вистачить на кілька пасок. Порівняно з минулим роком ціни майже не змінилися, кажуть містяни, хоча зазвичай перед Великоднем усе дорожчає. Не подорожчало нічого, навпаки, сир я взяла домашній по 60 гривень кілограм. А раніше було 70 і 90. На ринку продукти подешевшали. І теж редиска 20 кілограм, 20 гривень кілограм, і огірки 30 гривень кілограм, і зелені оті овочеві для салатів всі різні, теж дешевше. Експерти пояснюють, через карантин реалізатори намагаються якнайшвидше продати товар, тому і ціни меншають. Фермери не мають можливості реалізовувати свою продукцію в тому обсягу, якому вони реалізовували минулі роки. І враховуючи це, ми бачимо зменшення цінової політики. А от Ангеліна каже, до свята готуються майже безкоштовно, а ще й безпечно. Батьки живуть у селі, тому до Великодня все своє. На паски є і молоко, і яйця. Власноруч роблять навіть масло. Ось молочко, яке дає наша корівка, також яйця. Дівчина каже, через карантин в магазин намагаються не виходити. Ми живемо у селі, тому дуже зручно, не треба постійно ходити в магазин за яйцями, за молоком. У нас усе є, усе домашнє. Навіть хочемо робити домашню ковбасу, але вже ближче до свят, на вихідних. Дуже класно, що не треба постійно виходити кудись у магазин. І ми знаємо, з чого все це зроблено. Поки Ангеліна лише планує, пані Ірина вже наробила домашньої ковбаси. Каже, святкуватимуть смачно навіть на карантині. Ось таку ковбаску ми приготували на свята. Та і паски, і домашню ковбасу варто їсти в міру. Дієтологи радять не зловживати смаколиками, аби після свят почувати себе добре. Не покупайте і не пеките большое количество пасок. Более здоровый вариант – творожная паска. Также помните, что позавчерашняя паска легче усваивается организмом. Не зря традиционно пекут в четверг. Минимизируйте другие сладкие и жирные продукты на период праздников. Купити в магазині чи зробити власноруч? Сирна паска чи дріжджова? Вибір за вами. Головне – святкувати з гарними емоціями та дотримуватись карантину. Ольга Михайлова, Богдан Пападін. Деталі.